П'ять роденських кікбоксерів, вихованців тренера Сергія Гоголенка, боролися за нагороди чемпіонату України. Ставки були високими, тому що в плани наші входило продолжать оставаться в первом составе сборной Украины. Это касается Джураева и Пархоменко. И хотелось, конечно, посмотреть нашу молодежь, как они себя будут чувствовать, участвуя в взрослом чемпионате Украины. Чотири перших місця говорять самі за себе. Із шести золотих медалей, які Донецька область завоювала у чемпіонаті, чотири належали роденським спортсменам. У розділах «Лайт» та «Семіконтакт» член національної збірної Максим Джураєв у ваговій категорії 89 кілограмів зайняв два перших місця, в черговий раз довівши своє право перебування у збірній України. Фінальний мій бой був з парнем із Івана Франковська. З ним раніше вже боксував, знаю всі, знаю його хорошо, і тому проблем особих не чувствовал. Золото завоював і Євген Пархоменко. У ваговій категорії 74 кілограми у розділі «Лайт Контакт» він переміг суперника. У фіналі був з Києва майстер спорту міжнародного класу. Я вже дважды виграв. Виграв, зайняв перше місце в чемпіонаті України, попав в збірну України. Тепер дальніші плани – поучаствовать в чемпіонаті світу, зайняти перше місце і виконати майстера спорту міжнародного класу. За спеціальним дозволом президента Національної федерації кікбоксингу України Павла Орла до чемпіонату допустили переможців першості України серед юніорів. Тренер Сергій Гоголенко, взявши на себе велику відповідальність, виставив на ринг молодих спортсменів. Але ризик себе виправдав. Ганна Забарова у дорослому чемпіонаті зайняла перше місце, Галина Олейник – третє. Соревнування оказалось сложным, потому что это все-таки чемпионат України по взрослым соревнованиям, а не по молодежным. И все спортсмены были очень сильны, но мы хорошо тренировались, были достаточно хорошо подготовлены и показали хорошие результаты. Я заняла третье место, боксировала с девочкой из Днепропетровска. Ну, достаточно, она тоже была хорошего уровня, бой был насыщенный, тяжело, может было выиграть даже. Вперше спробував себе серед дорослих і Герман Сніцер. У свої 15 він змагався із спортсменами у віковій категорії від 18 до 40 років. У досить рівному бою він поступився супернику із Одеси. Але хлопець не засмучується, говорить, це своєрідна наука. Я на этом не расстраиваюсь, потому что они все старше меня и опытнее, а у меня еще не хватает опыта. И поэтому каждую тренировку, каждый день я тренируюсь усердно. И 1% таланта плюс 99% труда, и вот тебе и результат. Бої були виснажливі та характерні, говорить тренер. Але якщо від дорослих спортсменів результат був очікуваний, то виступ юніорів виявився сюрпризом. Участие молодежника всегда юниоров во взрослом чемпионате подразумевает риск, потому что разница в возрасте и время подготовки колоссальная. Ребята оправдали мои надежды, я доволен выступлением всех без исключения. Зараз кікбоксери активно готуються до чемпіонату світу, який проходитиме в Ірландії. Спортсмени дуже сподіваються, що на ці змагання, де вони представлятимуть честь країни, вони обов'язково поїдуть. І гостре питання фінансування перед ними не стоятиме.